У звітному поєдинку Дмитро Михайленко вирішив зіграти з трьома центральними оборонцями. Адамюк, Сваток, Лапарьонок, позаду яких розташувався голкіпер Баштаненко. Тандем латералів утворили Нагіїв, який закривав правий фланг, протилежний мав утюжити польовий. Опорний хавбек Чебирячко, попереду нього Костишин Влад, на вістрі атаки форварди Баланюк Кожушко. Таким чином Дніпро мав у складі 7 номінальних захисників. Що стосується підбору виконавців Олександрії, то він був оптимальний з усіма лідерами і провідними футболістами. Протягом дебютної чверті години зустрічі м'яч майже не затримувався у центрі поля. Зрештою, до небезпечних моментів справа не доходила, а на 15-й хвилині Дніпро виконав подачу з кутового і Адамюк, вистрибнувши вище всіх, головою спрямував шкіряного в притул стійкою у ворота. Гості практично відразу відповіли пострілом зі штрафного у ближній кут. Зрештою, для господарів все обійшлося. Ще через чортову дюжину хвилин Дніпро провів стрімку контратаку. Костишин отримав сферу наодинці з воротарем. Втім, на все, що він спромігся для своєї команди, так це на кутовий. Олександрія відповіла ударом метрів 17 безпосередній близькості від каркасу. Далі настала черга вдаватися до загроз підопічним Дмитра Михайленка, коли Кожушко зблизька не зміг пробити воротаря гостей. У другому таймі Баштаненко місцем на лінії воріт поступився Кучеру, а ініціативу тим часом тотально до себе прибрали олександрійці, які практично не випускали Дніпро за центральну лінію поля. Зрештою, подібним все і обмежувалося. До загострень обабіч володінь господарів справа не доходила. А ось Баланюк, підхопивши шкіряного, увірвався з ним у карну зону, але пробити голкіпера не зміг. На 69-й хвилині Біляєв замінив Чебирячка, Влад пересунувся на позицію опорного хавбека. – А трохи більш ніж за 10 хвилин до закінчення основного часу гості втратили 100% вбивчий момент. Кучер неймовірно яким чином зреагував на удар старенького. Далі вирішив згадати минуле Шилаєв. Да, саме той Олег, який замінив Баланюка. Просто у Михайленка не було вибору запасних. Ветеран залишився вірний собі і вже через 3 хвилини отримав попередження, технічно зірвавши атаку на половині поля суперника. Фінальний свисток зафіксував перемогу Дніпра, який зіграв дисципліну. Новано, суворо дотримуючись та виконуючи настанови тренера. Чесно кажучи, я отримав задоволення від побаченого. Все було по уму, нічого зайвого. Короткий пас низом, в залежності від ситуації, чергувався середнім і довгими передачами. Загалом, молодці, потішили. Перший тайм, мабуть, був більш кращий в нашому виконанні. Були хороші моменти, хороші атаки. Вот, может, во втором тайме подустали все-таки, и были тренировки, и на замене были ребята или молодые, или уже совсем, вот, или совсем, да, пожилые. Вот, но, в принципе, мы остались довольны сегодняшней игрой, хорошие отношения ребят, и противник был серьезный, команда, борющаяся за бронзовые медали, и против них, в принципе, продемонстрировали нормальную игру.